Добрий вечір. Це програма «Сьогодні головне». На усіх платформах Суспільного Поділля нині головна тема вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. У Суспільній студії нині будемо говорити про те, як на процеси державотворення в Україні вплинув Євромайдан і Революція Гідності та події за роки, які минули від тих історичних подій. Які загрози і виклики стоять перед Україною зараз, коли на кордонах нашої держави перебувають російські війська. Мене звати Алла Самойленко, а зі мною у студії Сергій Тимофійко, аспірант Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, історик. Добрий вечір. Верховна Рада України визнала Революцію Гідності одним із ключових моментів українського державотворення та виразником національної ідеї свободи. І відповідно постанову парламент ухвалив 17 лютого 2022 року, рік тому, через 7 років після тих подій. Чим для вас є Революція Гідності? Для мене, як для історика і як для очевидця, Революція Гідності є тим моментом, який поділив нашу історію на до і після. І не тільки історію нашої незалежної України, а й взагалі весь історичний процес. До кінця 2013-го, до 2014 року ми перебували, скажімо так, в полоні багатьох ілюзій. Ми ніяк не могли відірватися від того пострадянського синдрому. Все більше у нас у медіапросторі, в літературі, в культурі домінували російські наративи, оці москофільські тенденції. І тільки в кінці 2013 року, коли ми справді заявили про свій європейський вибір, ми почали рухатися на Захід. Це був дуже важкий, був процес, який такі процеси ніколи легко не відбуваються. Однак ми почали врешті-решт відриватися, і як сьогодні ми бачимо, по прикладах Білорусі, Казахстану, вибір наш був правильний, тому що ціна отієї стабільності, вона спостерігається сьогодні по загальнополітичних новинах. Тобто, справді, це ключовий момент нашого українського державотворення, як сказано у постанові. А що було тоді на Майдані, от коли він починався, що вас, зокрема, змусило стати на захист державності і захист свободи ваших побратимів? Для мене, з точки зору очевидця, коли починалася Революція Гідності, ми спочатку не усвідомлювали, наскільки це глобальний процес. Взагалі, почалося все дуже просто. Я був учасником Кам'янець-Подільського Майдану, одним з тих, хто першим вийшов. В Кам'янці-Подільському, потім ми з друзями вирішили приєднатися до студентів в Києві. Відбулися оці всі події, марш мільйонів 1 грудня 2013 року. І все інше, довелося стати учасником подій 18-21 лютого, вже 2014 року, які стали переломним моментом Майдану, після яких втік Янукович. Я на той момент я не усвідомлював, настільки глобальні речі творяться і настільки вплинуть вони на нашу державу. Сьогодні можу проаналізувати вже дещо з іншої точки зору. І ви знаєте, тільки отримую поступово підтвердження того, що мій вибір і вибір моїх друзів, які тоді підтримували мене в цих подіях, він був правильним. Багато хто з українців зробив цей вибір, усвідомлено чи на початках не усвідомлено, бо серед тих, хто виступили на захист прав і свобод, було багато молоді. Але згодом все стало на свої місця, як то кажуть. Ярослав Козачук зі Старокостянтинова, учасник Євромайдану, молодий чоловік. Нашому кореспондентові Михайлові Жилі він розповів про те, усвідомлення чого прийшло до нього після буремних подій. Давайте подивимося уривок з його розповіді. Коли автобусом їхав на Євромайдан, сприймався як гру, розповідає Ярослав Козачук. До Києва потрапив 16 грудня 2013 року. Був вражений від побаченого, говорить Ярослав. Перше, що побачилось і кинулося в око, це барикади, зведені в центрі міста. В центрі міста вибудована фортеця, Січ, в якій діють свої якісь правила, закони. Я рахую, що я тоді ще був дитиною, і це велике враження на мене справило, особливо в тому понятті, що люди можуть об'єднуватись так
віддаватися чомусь безкорисно. Його сотня отримала завдання патрулювати вулицю Липську і Шовковичну, каже Ярослав. Тоді, 18 січня 2014 року, потрапив під штурм силовиків. Хаос, відтискають цих мітингувальників, кидають гранату. Це світлость шумова була, але вона, видно, чимось була обмотана і падає під ноги хлопцеві. Вона вибухає і йому штани зразу такою спагеттію робиться, і він падає без свідомості. Потім, коли відтискали вже на Хрещатик, там трупи на цій барикаді лежали, і це було страшно доволі. Я їхав порожній. Приїхав наповнений зарядом. Майдан дав мені усвідомити, що я українець, я на своїй землі. Я буду робити все, що в моїх силах, щоб та жертва була недаремною. Після Майдану були 9 ротацій на передовій. Ярослав після подій на Майдані з Києва поїхав на схід. Ви теж були на сході. І поки ми дивилися цей уривок, ви сказали, що ви знаєте цього чоловіка? Так, ми з Ярославом знайомі. От я захоплююся його громадською діяльністю, тим, як він піднімає Пласт у своєму регіоні. Ми мали нагоду спілкуватися. Щоправда, на сході наші шляхи не перетиналися у зв'язку з тим, що частини добровольчих, в яких ми воювали, от я воював один період, Ярослав воював інший, але одного разу так вийшло зустрітися, навіть обговорювали певні ідеї і враження. Багато спільних знайомих, оскільки добровольчі формування між собою тісно контактують, особливо наші добровольчі формування, в яких ми брали участь у війні з Росією. От мій батальйон, тоді 7-й окремий батальйон добровольчого українського корпусу, в основному складався з мешканців Хмельниччини. Оце Кам'янець-Подільський, це Хмельницький, Старокостянтинів і багато інших міст Хмельниччини. От ми часто зустрічаємося, ми часто спілкуємося між собою і, ви знаєте, намагаємося підтримувати ті зв'язки, ту активну спільноту, яка сформувалася за цей час. І це один з великих позитивів і Революції Гідності, і війни з Росією. Ви знаєте, нещодавно довелося почути таку фразу від одного з очільників добровольчих волонтерських рухів України: «Дякую Путлєру». От він сказав, воно здається ніби дивно, але йому справді є за що подякувати. Він згуртував нас своєю агресією, він показав нам, що ми можемо бути єдині, ми можемо у спільному пориві протистояти і йому, і тисячам подібних до нього орків. Такий порив, який був, мав місце на Майдані, ви його понесли і на схід, в добровольчі батальйони. І наскільки усвідомлювали добровольці свою місію, герої на Майдані, потім вони ж ставали героями на сході. Як вдавалося в тих тяжких умовах зберігати оце налаштування таке патріотичне? Бо ж там страшно, напевно, було. Напевне, страх завжди присутній у нашому житті, і у військовий час, і в цивільному житті. От, справді, коли доводилось їхати, я згадую от ті перші дні, коли я прийняв рішення зібратися, одягнутися, їхати в добровольче формування, насправді, я нікому не говорив, моя родина не знала цього. На той момент я навіть не вмів розбирати автомат. Я, правда, нікому про це не казав, тому що тоді би мені не дозволили так швидко поїхати. От, з патріотичним налаштуванням там завжди все було добре. Це були люди, які були готові, тих, кого я там зустрічав, воювати не тільки за власний кошт, а й жертвуючи особистим життям, тому що всі чудово розуміли, що далі відступати ми не маємо куди. І якщо ми їх не будемо зупиняти там, вони підуть далі. І від того, що уникнути цієї війни, користі нікому не буде. От, добровольчі формування відрізнялися і від Збройних сил України, особливо ті, які були нелегальними, в плані того, що більшість наших побратимів в полоні і піддавалися жорстоким катуванням.
і частину з них просто вбивали, не рахуючи за те, що пізніше їх можна обмінювати. Дуже серйозна ненависть була і в російських, і в проросійських оцих бандформувань до добровольчих частин, тому ми завжди готували себе до того, що у випадку, якщо доведеться у процесі зіткнення з ворогом діяти таким чином, що не бачиш можливості врятуватися, кожен доброволець чудово розумів, що це або ти добровільно приймаєш смерть, забравши з собою як мінімум кількох ворогів, підірвавшись гранатою, або тобі доведеться пережити найважчі випробування в житті. Це було дуже важко, кожного дня доводилося виходити на позиції з усвідомленням того, що це може бути останній день. Але ті люди, яких я там зустрів, я до сьогодні з ними підтримую дуже хороші контакти. Війна зближує, наявність спільного ворога зближує, єднає, і мені здається, ті дні, які я пережив там, вони стали таким базисом на все подальше життя, вони перевернули всі мої уявлення, і я відчув, що в цьому житті в мене є місія, в цьому житті я можу відіграти велику роль, і навіть повернувшись з війни, я можу і в цивільному житті зробити дуже багато для того, щоб оцю українську ідентичність поширювати в суспільстві, боротися з москофільськими течіями і сприяти максимум тому, щоб розбудовувати нашу державу. А чи багато серед ваших побратимів на Сході було саме виходців з Майдану? З Майдану, наприклад, друг мій Вадим Сидоренко, зі мною разом ми їхали з ним, ми весь Майдан відбули. Так само з Кам'янця-Подільського, з цими чоловіками, які брали участь у добровольчому формуванні зі мною, воювали з Росією, майже 95% з них було колишні учасники Майдану. Вони прийшли всі ці дні, вони чудово розуміли, що таке Майдан, що таке війна з Росією, і були надзвичайно сильно мотивовані. Був навіть такий цікавий випадок, що в моїй групі був колишній правоохоронець з тоді Кіровоградської області. І дуже цікаві дискусії між нами точилися, тому що він займав таку позицію, що можна було уникнути Майдану, потрібно було далі рухатися демократичним чином, що диктатура Януковича могла іншим шляхом бути усунена в Україні. Ми ж йому доводили, що при тодішніх політичних умовах Майдан був єдиною альтернативою того, щоб позбутися формування цього проросійського ярма над Україною, яке ми зараз бачимо в Білорусі. Впливала Росія так на тодішню владу, і все-таки в 2014 році, коли Росія вже тримала війська на наших кордонах, і зараз є також загроза. У чому відмінність? Бо тоді я маю на увазі настрої тих, хто боронить нашу державу на Сході тоді і зараз. Тоді не стільки було і зброї, і не настільки були підготовлені. Зараз ніби є зброя, і армія вже більш підготовлена. А знову Росія прийшла. В чому відмінність цих небезпек? Ви знаєте, перші 3 тижні на фронті у мене не було автомата. Я виходив у наряди з ножем, автомат у нас був, скажімо так, ми 4 мінялися тим автоматом. Хто виходив з будинку? Порівняти сьогоднішні Збройні Сили України, добровольчі формування, волонтерський рух і 2014 року – це абсолютно різні речі. Це небо і земля. 2014 року, зараз я розповідаю учням про ці всі події, показую карту того, що нам намагаються подати в інформаційному просторі як «руська весна», прости господи за таку термінологію, те, що планував зробити Путін тоді, він від тих планів не відмовився, але 2014 року ми встояли виключно завдяки ентузіазму і патріотичному пориву української нації. Тому що армія наша до 2014 року була голодна, обікрадена, обдерта, воювала в буквально, у тій формі той дубок нещасник, який розривався буквально по швах. З цієї армії до 2014 року тільки насміхалися. Заявляли, що солдати лише картошку чистять, а генерали обкрадають і продають солярку з технікою. Сьогодні ми
чудово бачимо не тільки картинку, а прекрасні боєздатні підрозділи, які з 2014 року тримають східний кордон Європи від одного з найагресивніших політичних організмів, сформованих в сучасному світі. Ця армія боєздатна, ця армія рухається до стандартів НАТО, і дякуючи нашим західним союзникам, ця армія тепер має іще і надсучасну зброю, з якою можна дуже легко палити отой всій металолом з біомасою, який планує наступати на нашу країну. Повернімося до державотворення, до того, наскільки ми, держава Україна, зараз можемо себе усвідомлювати таки державою. У 2013 році під тиском Росії відмовилися від євроінтеграції на той час, і це спровокувало Майдан, виступи. Тоді Росія говорила, що це вплив Заходу, що це нами маніпулюють. Потім почалася ця боротьба, уже збройний конфлікт, забрали частину наших територій. Це вплинуло на от цей процес державотворення, от то, що ми так відразу втратили, ну, я переконана, що це тимчасово, ну, деякі території нашої держави. Це не могло не вплинути. Ви знаєте, після скількох болючих уроків історії, після важкого радянського ярма, після того, як наш народ майже 100 років піддавався ідеологічній обробці, з 1991 року ми відновили свою незалежність. Втрачену у 1921-му, коли більшовики завдяки інтервенції змогли завоювати нашу територію. От, і нашу ідентичність, її 100 років майже постійно намагалися знищити, ліквідувати, навіяти нам якісь міфи, які не трималися абсолютно нічого і були шиті білими нитками. От, і навіть здобувши незалежність, ми все одно нагадували націю, яка спить, яка не бачить ворога під носом, причому ворога агресивного, який воює з нами тисячу років. От, 2013 рік і те, що цей ворог показав своє справжнє лице, він дозволив нам прокинутися. Багато хто і не спав з активної меншості, але і більшість також побачила і змогла відверто сказати: так, Росія – це ворог. От, і з кожним роком цієї війни, з кожним роком, чим більше цей східний маніяк показує своє обличчя, ми чудово розуміємо, що туди нам дороги назад немає. Ми маємо зовсім іншу самоідентичність. Якби не відбулася тоді Революція Гідності у 2014-му, вона відбулася би пізніше. Українці не асоціюють себе з отим Пакс Московія, тим московським світом. Українці мають зовсім іншу ідентичність, вона близька до європейської. Це і повага до свого народу, і гідність, і нездатність терпіти несправедливість та диктатуру, яка формується. Тому українці цим не підходить і ніколи не підійде ні казахський, ні білоруський, ні тим більше російський сценарій, коли всім народом керує один цар, який на протязі зими 2020 року скільки вгробив коштів бюджету Російської Федерації на кордонах з Україною, тільки одним оцим переведенням, постійними цими навчаннями, що його власний російський народ би мав задушити. На мою думку, чим далі ми будемо рухатися в тому напрямку, який ми обрали, тим більше ми будемо ставати самодостатніми і будемо виправляти не тільки культурну ситуацію, а й соціально-економічну. Головне – це рухатися в єдиному напрямку без отих всіх змін, які в нас були в політичній риториці до 2013-го, коли нас намагалися розхитувати і садити на два крісла. Це заважало. Перепрошую. Знаєте, були вимоги в 13-му від Росії одні, потім в 14-му році. І, ну, не сказати, що зовсім Росія притихла, але зараз ескалація. І скільки би, напевно, не пройшло часу, у Росії завжди будуть до нас якісь претензії. Що нам з цим робити? Там завжди потрібно бути готовими, на прикладі Ізраїлю, який живе в оточенні арабських країн, які ненавидять Ізраїль. Ми живемо також у ворожому оточенні. В Росії, або, якщо правильніше казати, Московія, бо, скажімо так, це назва в них штучна і вигадана Петром І завдяки Феофану Прокоповичу. От, в них завжди буде комплекс меншовартості.
своїх курсах історії в школі вони будуть вивчати Русь, до якої відношення мають абсолютно, скажімо так, побічне. Будуть показувати, що Київ – це, скажімо так, Київ, Чернігів, Переяслав, от тут формувалася наша народність. Але будуть дивитися на сучасну карту і порівнювати, а там завжди буде Україна, Русь, а не Московія. І їм завжди буде хотітися знищити цю українську ідентичність, відібрати собі оце все українське, яке є. До того цей меншовартісний Путін з комплексами по відношенню до красавиць. І навіть якщо у нього стануть холодні ноги, йому прийдуть на заміну інші, вони завжди будуть агресивно дивитися на Україну. Єдине, що може його стримати, це не тільки позиція українського народу, який повинен гордо заявити сміливо, що ми вже не повертаємося в той московський світ, ми вибрали свій шлях, а й спільна позиція Європи. Європейські країни, зокрема, зараз радують приклади Великої Британії і Польщі, вони чудово повинні розуміти, що тільки-но впаде Україна, цей агресивний організм придумає зовсім іншу концепцію і буде зазіхати на інші землі. Тому зараз дуже важливо показати йому, що пора розвертати танки і давати звіт народу про спалену солярку. Тому що війна ця з Україною для Росії стане ще більшою політичною катастрофою, ніж стала Перша світова війна і Кримська війна, про яку ми дуже часто не згадуємо, але пам'ятаємо, що було тоді, коли Росія вступила в конфлікт з Європою, порівнянні до якої вона завжди була відсталою і сьогодні аналогічно. Цими днями вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, які показали, що вони готові стати на обороняти свою гідність як громадян. Це серед них були серед загиблих і наші земляки. І дійсно їх пам'ять варта того, щоб її вшановувати, згадувати цих героїв. Але за 8 років виросло нове покоління українців. Це вже пройшло 8 років. Наскільки молодь усвідомлює себе, свою українську ідентичність і свою місію захисту державності нашої? Стосовно вшанування Героїв Небесної Сотні, це дуже важлива річ у зв'язку з чим. Кожен народ, він здатен протистояти зовнішньому агресору, коли він має свою історичну пам'ять. Герої Небесної Сотні стали частиною нашої історичної пам'яті, частиною нашої державної історії. Вони стали прикладом того, що людина здатна до самопожертви. Найбільшим подвигом, на мою думку, це є віддане життя. В кожну історичну епоху у нас було дуже багато прикладів того, як українці інколи жертвували собою заради збереження держави. І це не тільки герої Крут, це й герої Небесної Сотні, це кіборги в Донецькому аеропорту. Це люди, які поклали своє життя, хоча могли продовжувати жити. Життя – це найбільша цінність. Коли людина його віддає, вона віддає його з урахуванням того, що інші цей приклад зрозуміють. І інші за цим прикладом підуть. Що стосується нових поколінь, ці нові покоління поступово народжуються і виростають в українському світі. Це не московський світ з оцими постійними гастролерами з Москви на рівні музики, не російськомовна література, яку нам нав'язують більше із Заходу, це не російські фільми, які нам намагаються привити якийсь ідеал, абсолютно незрозумілий для нього. І молодь все більше активніша, молодь все більше вимагає і демократії, і вимагає розвитку оцього всього українського, їй постійно мало, і це дуже добре. Тому що це вимоги розвиватися. І тільки завдяки цим вимогам ми будемо рухатися вперед. Ми перебуваємо в дуже важкому стані у зв'язку з багатьма економічними процесами і з військовою агресією, але з кожним роком в такому стані наша нація розвивається динамічно, наша нація розвивається і рухається до прогресу. Це і якраз Революція Гідності внесла
свої корективи. І завдяки от таким кризовим процесам ми стаємо навіть єдиніші. Ви знаєте, я от маю нагоду слідкувати за діяннями у соціальних мережах сучасних українських літераторів. І я вам скажу, що якщо років 10 тому можна було побачити суперечку українського автора з москвофілом, то сьогодні ми можемо побачити хіба що тільки суперечки українських авторів між тими, який вождь кращий, минулий чи теперішній. От, що стосується оцих всіх москофільських тенденцій, вони в нашому суспільстві відмирають, і нове покоління, воно не асоціює себе з оцим відсталим московським світом. Воно асоціює себе європейським, воно асоціює себе демократичним, і воно має гідні приклади. Чому дав початок Євромайдан? Чим стала революція гідності для українців? Наші митці у Хмельницькому хочуть показати на театральній сцені. Далі у сюжеті Наталі Паляниці те, як це у них вийшло. Пропоную подивитися, ми повернемося до розмови. До восьмої річниці Революції Гідності 8 розповідей 8 реальних учасників подій. Студентки, священика, подружжя, волонтерів, майданівців, яких було поранено снайперами, вдови та лікаря. Під час театралізованого дійства «Діалоги Майдану» усі вони поділяться своїми історіями, які пережили під час Майдану. Борис Ткач – лікар-нейрохірург. У лютому 2014-го він був одним із тих, хто рятував життя пораненим від куль снайперів. Я працював медиком, лікарем. Надавав допомогу. Ну, а герої – це ті, хто йшли вперед, хто віддали своє життя за честь і гідність. Минуло 8 років після Революції Гідності. Досі не покарані ті, хто виконував вбивство на Майдані. Трохи забулося. Хочу, щоб пам'ятали. Хочу, щоб не забували, заради чого люди поховали своє життя. 20 лютого 2014 року чоловіка Тетяни Сергія Бондарчука вбив снайпер на вулиці Інститутській у Києві, коли той рятував пораненого. Я приїжджаю з Старокостянтинова на репетиції, тому я слухняно виконую всі вказівки наших шановних режисерів, тому що мені дуже хочеться, аби люди зрозуміли, що майданівці – це не бандити, не заколотники, які скинули законну владу, що це люди, які хотіли добра і щастя нашій ненці Україні, своїм дітям, внукам. І мріяли про незалежну, вільну українську державу. Під час вистави на сцені глядач почує не тільки сповіді учасників, але й побачить театралізацію, в якій зображені злі сили. Їхню роль виконують учасники театру студії «Без меж» Центру патріотичного виховання учнівської молоді, розповідає автор ідеї та режисер-постановник Володимир Павловський. Це буде якийсь алегоричний образ Беркуту, це буде якісь метафори, якісь інші образи, які доповнюють цю виставу, роблять її філософськи більш глибшою, ширшою по змісту. «Діалоги Майдану» – це не просто театральна вистава, це патріотична акція, яка покликана розбудити суспільство від байдужості, заакцентувати, заради чого відбулася Революція Гідності, та віддати шани Героям Небесної Сотні, каже Володимир Павловський. Наразі дуже багато думок, що нам дав Майдан, а навіщо це було треба робити. Я думаю, що він багато зробив для нашого суспільства, він нас змінив духовно, він дав відчуття свободи, гідності і та енергія руху до свободи, до цивілізованого світу, до демократичних цінностей. Він почався з Майдану. До постановки також залучені музиканти, артисти, вокалісти, танцівники. Прем'єра «Діалогів Майдану» відбудеться 20 лютого о 18-й годині у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Яке значення мають такі мистецькі заходи для і для чого вони потрібні? Всяке мистецтво, воно в часи, які ми переживаємо, в часи війни, воно завжди важливо, тому що воно піднімає наш дух, дозволяє нам зрозуміти наслідки тих подій, які були, їхнє значення, от, і рухатися далі, маючи гідний приклад, от, які ці події можуть нам дати. Кожен митець, який працює в подібному напрямку, він все більше формує нашу українську ідентичність. Тому, починаючи від літератури і завершуючи кіномистецтвом,
нам потрібно приділяти цьому увагу, нам потрібно створювати український продукт, оскільки від цього залежить наша самодостатність і в медіа, і в культурному просторі, і наше формування як нації. А у школі як дітям доноситься ця історія? Наскільки вони критично ставляться до цього, а не просто як до багато чого, до чого просто так? Наша школа, вона вже не та, якою була навіть до того ж самого 2013 року. Вона рухається поступово вперед, формуються концепції національно-патріотичного виховання, проводяться виховні заходи. Наші учні зараз мають дуже багато різних корисних предметів, такі як громадянська освіта, прослуховують курси медіаграмотності. Тобто це зовсім інший підхід до освітнього процесу, який має тільки посилити цю українську ідентичність серед школярів, тому що вони – це майбутнє покоління, які будуть рухати нашою державою і стримувати агресора в тому ж числі. Дякую вам за розмову, за те, що поділилися своїми спогадами і допомогли нам з'ясувати, наскільки події Майдану і Революції Гідності вплинули на наше сприйняття себе як і усвідомлення себе як українців, і на наше державотворення. З нами у студії був Сергій Тимофійко, аспірант Кам'янець Подільського національного університету імені Івана Огієнка, історик. Говорили про те, які загрози перед нами стоять, і чи зможемо ми їм протистояти. Напевно, що зможемо. На цьому ми завершуємо наш етер. На все добре. До зустрічі в етері Суспільного.